Христос Воскрес, шановні глядачі, в ефірі «Відкрита церква», а радше її спеціальний випуск у «Світлий тиждень». Світлий тиждень у темні часи, однак саме в межах цього світлого тижня нас чекає дуже гарне свято – свято Матері. Ми будемо вітати тих, хто нас народив, хто зростив, або ж є навіть духовними матерями для нас. Також ми вітаємо тих мам, які, як колись Марія, стояла під Христом свого сина, вони також віддали свого сина за незалежність нашої країни. Їхні діти боронили кожного із нас. І вони чи не найбільше заслуговують нашого дякую, вони чи не найбільше заслуговують наших привітань сьогодні. Я сьогодні маю нагоду також привітати чудових матусь, чиїх дітей забрала війна. Війна, з якою на нашу землю прийшли російські окупанти. Поруч зі мною є пані Наталя Харченко, а також пані Світлана Фетісова. Вітаю вас у нашій студії. Але перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, я традиційно хочу запропонувати вам огляд найважливіших подій, новин, якими жила сьогодні наша українська греко-католицька церква впродовж тижня, який ми з вами переживали. Тому давайте разом його подивимось. Єпископи Андрій Хім'як та Степан Сус відвідали поранених військовослужбовців із пасхальними привітаннями. Владики прийшли до захисників, які проходять лікування та реабілітацію в шпиталях Збройних сил України. Після зустрічі і вже традиційного спілкування з працівниками і військовослужбовцями відбулася молитва на освячення пасок, яєць та м'ясних страв, які відтак були передані військовим медикам та захисникам, що перебувають на лікуванні та реабілітації. До другої річниці повномасштабної війни в Україні та 10-ї річниці розстрілів на Майдані парафія Української греко-католицької церкви в Гановері, що в Німеччині, передала Україні 4 автомобілі, 2 швидкі допомоги та 2 евакуаційні транспортні засоби. Автомобілі освятили у світлий понеділок 6 травня на подвір'ї Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Щоб швидше зібрати кошти на транспорт, до Гановера привезли знищену вибухом швидку з Харкова. Делегацію супроводжувала дружина священика Марія Максимців та головний лікар однієї з лікарень Гановера Тіркгане. Швидка допомога і один евакуаційний транспорт поїдуть до Миколаєва, інші 2 – до потреб Карітас Береслав і Карітас Херсон. Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк нагородив главу ОГКЦ хрестом сухопутних військ. Відзнаку командувача главі церкви в його резиденції 5 травня вручила очільниця капеланської служби командування сухопутних військ Збройних сил України полковниця Лариса Полянська. Нагадаю, 5 травня у свято Воскресіння Христового блаженніший Святослав відзначив також своє 54-річчя. Глава ОГКЦ очолив святкування 10-річчя Одеського екзархату в храмі Святих Петра і Павла у місті Южне. У цей день також вітали владику Михайла Бовнія із 10-ю річницею єпископської хіротонії. Під час літургії з главою церкви співслужили апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісвальдас Кульбокас, єпископи Київської митрополії ОГКЦ і члени духовенства. Предстоятель закликав вірян до щирої молитви за людей, які там живуть, та за швидке звільнення окупованих земель Одеського екзархату. Іменовано нового адміністратора Патріаршого собору Воскресіння Христового в Києві. Ним став отець Андрій Боднарук. Досі впродовж 13 років адміністратором головної святині ОГКЦ був ієромонах Ніканор Лоїк. Представлення нового адміністратора відбулося 6 травня у світлий понеділок і престольний праздник собору. Блаженніший Святослав передусім подякував отцеві Ніканорові за служіння адміністратором Патріаршого собору протягом довгих років. Надалі він душпастирюватиме у свято Іванівській лаврі студійського уставу ОГКЦ у Шевченківському гаю у Львові. Папа Франциск іменував отця Теодора Мацапулу правлячим єпископом Мукачівської єпархії. Отець Теодор Мацапула належить до згромадження воплоченого слова, дотепер служив парохом у селі Красна на Закарпатті та син Килом у справах монашества Мукачівської єпархії. До слова, в нас на Ютубі є фільм про отця Ніканора. Ми спочатку хотіли зробити його, так би мовити, для себе, але потім подумали, що кожен з вас має знати, яким є отець Ніканор. А отця Андрія Боднарука ми також вітаємо із призначенням адміністратором у Патріаршому соборі. Бажаємо йому наснаги та Божого благословення, аби служити Богові та його люду у Патріаршому соборі Воскресіння Христового.
Отож, ми повертаємось до нашої розмови із мамами захисників, які віддали своє життя за незалежність нашої країни, за кожного з нас. На початку хочу вас попросити, пані Світлану та пані Наталю, розповісти про ваших дітей, розповісти їх історію, розповісти, можливо, пригадати той момент, коли ваші діти йшли захищати нашу країну, адже ми хочемо знати їх історію, ми хочемо пам'ятати їх історію, а також згадати їх у молитві. Тому попрошу вас, давайте, можливо, пані Наталю. Добре. Ну, я завжди така мама, як ні син. Я за правдиву історію. І з самого початку, у 2014 році, коли почалась російська агресія, так зване АТО, для мене не було розуміння, що таке АТО. Я розуміла, що моя дитина загинула від рук російського окупанта. Він з самого початку, в травні 2014 року, записався в добровольчий батальйон «Донбас», який тоді входив до складу Національної гвардії України. Мій син Харченко Євген Борисович народився 1 лютого 1987 року. Він служив, закінчив академію МВС, мав свій невеличкий частний бізнес, він займався. Дуже-дуже була добра, справедлива. Ну, найкраща дитина, як для кожної мами. Дуже багато можна розказувати за свого сина, але ж ти це розумієш уже набагато пізніше, коли його вже нема рядом з тобою. Загинув він 29 серпня при виході в так званому Лавайське. Це були самі великі і найважчі втрати тоді. І в честь 29 серпня у нас зараз наша країна шанує та пам'ятає цих героїв. В цей день загинуло дуже багато хлопців, і в тому числі мій син. Пані Світлана. Мій син Микола Фетісов народився в 94-му році, 20 травня. Завжди любив природу, як і я, подорожі. Піднімався в 3 роки на Гаверлянку, отримав юридичну освіту, але на першому курсі організував свою фірму Like to Hike, екотуризм, і подорожував по всьому світу. І коли друзі надіслали фотографії з походів вже після його загибелі, то я бачила, що майже всюди він брав з собою прапор України. У нас російськомовна сім'я, ну, як і більшість, була. Але 24-го мій син сказав, що ми забуваємо ворожу мову і спілкуємося тільки українською. І зараз, коли я перечитую його повідомлення, і прямо це такий бар'єр до 24-го спілкування російською, після 24-го жодного разу він мені не писав цією мовою московицькою. Я не знала, що він піде. Він від початку волонтерів, він віддав все своє спорядження, яке в нього було. До нас заїжджали волонтери, забирали. Він тільки керував. Мама приїде той-той-той, віддай каремати, віддай все, що їм потрібно. Віддав всі намети, каремати, спальники, якісь там те, що було для туризму, те, що він за 10 років збирав і завдяки чому зміг допомогти людям, військовим нашим. Мені він сказав, що їде у Львів волонтерити. Дуже просив, щоб я їхала з ним. Але 10-го, це я дізналася вже після, у нього була вже присяга. Він записався добровільно в 24-ту бригаду імені короля Данила. Те, що він на передовій, я взагалі дізналася вже після його загибелі. Те, що він в ЗСУ, я дізналася з Фейсбука, коли він 29 березня опублікував пост, що збирає на другий пікап. Бо його пікап, який він купив, продавши свою машину, вже був непридатний. І так я дізналася, що він в ЗСУ, але не знала, що на передовій. 22 травня
У нього був день народження. І всі вітали мене з його днем народження. А о 10-й прийшло повідомлення, що його вже два дні як нема. І він загинув 20 травня під Білогорівкою. Виконуючи бойове завдання, знаючи, на який ризик він йде, бо були складнощі у нас з боєкомплектами, він в аеророзвідці, в нього були свої дрони, і він вмів ними користуватися, бо на початку повномасштабної це була рідкість велика. Це зараз вже цілі підрозділи. Да, є такі, окремо виділені, а він і цим займався, і допомагав, і продукти, і з поранених, і загиблих вивозив з передової. Він віднайшов колону техніки великої, і на наступний день поїхав на те саме місце перевірити, чи не помилився, щоб не стріляти в холосту. Вони підтвердили, що так, колона є, передали на арту координати, але не встигли поїхати з цього місця. І прилетіла касетна бомба, його командир був контужений. Помічник, сержант 300-й, а мій син миттєво загинув. І у мене тоді було питання, чому навіть я, цивільна людина, розумію, що не можна було їхати в те саме місце, але я розумію, що інакше він не міг вчинити. Потім з його підрозділу писали, що завдяки моєму сину врятовано було сотні життів, тому що розбомбили ту колону. І прорив під Білогорівкою на той момент не відбувся. Я дуже горюю, дуже, але я пишаюся своєю дитиною. Дякуємо вам. Ми пишаємося вашими синами. І дякуємо за те, а що ви їх такими виховали. І ви знаєте, в неділю ми будемо вітати усіх наших матерів, але зараз такий час, що не завжди ми знаємо, якими словами ми можемо кому завдати болю, а кому навпаки, хто від нас чекає тих слів. Скажіть, як вас правильно вітати для того, аби не завдати вам болю, а навпаки, аби вам подякувати, вас пошанувати? Ми готуємо захід. Завтра у нас відбудеться захід колони Заліка МДА від моєї громадської організації «Нідламен матері». Ми самі для себе вирішили зробити невеличкий праздник. Ну, це не праздник, це шана, вшанування матерів загиблих героїв. І буде ведучий. І у мене запитали, а які слова ви би хотіли почути? По-перше, я хочу сказати, не треба нас боятися. Всі нас бояться, мабуть, бояться. Але ж ми потребуємо підтримки, уваги і добрих слов. Як можна нас вітати? Своєю увагою, своєю шаною. Дякую, мама, за вашого сина. Нас би не було, і нас би ніхто взагалі би ми і не були знайомі, і не пам'ятав би. Нас відомими зробили наші діти. І в першу чергу, коли шанують матерів, це шанують наших дітей. І для нас це дуже-дуже приємно. Приємно в тому плані, що в нашому лице пам'ятають наших синів. Ну, це моя думка. Дякую, дякую за відповідь. Отож, шановні глядачі, не бійтеся вітати матерів наших героїв, тому що їм це потрібно. Їм потрібна та шана, і їм потрібно те ваше навіть просте, банальне, можливо, для когось, але для них дуже важливе слово «дякую». Дякую за вашого сина, дякуємо за те, що ви його таким зростили, і вони пішли захищати нас з вами. Отож, наступне моє питання. Пані Наталю, ви втратили сина ще, так як ви розповідали, за часів так званої АТО. Тоді багато хто забував, що війна триває. Багато хто собі думав, що вона десь там локально, десь далеко, що ракети не літають сюди, та й добре. Але на тій війні гинули наші хлопці, вони захищали нас. З самого початку це була незрозуміла війна. І у нас навіть є футболки, які ми носили, війна, якої не було. Розумієте, це не ми винуваті, що таке сталося. Це була якась незрозуміла політична воля. І чому так?
так? І чому таке ставлення було? Там діти гинули, і в страшних умовах вони гинули, і війна була. Ну, війна була на сході, в Донецькій, Луганських областях, розумієте? Дійсно, сюди наші люди, спільнота наша проснулася, коли ракети почали літати тільки перед Києвом, по Києву. Тоді стало зрозуміло, що це війна. Скажіть, як ви, власне, навчилися після того жити і, власне, допомагаєте і іншим матерям сьогодні приходити дитями якось продовжувати життя? Ну, як ми навчилися жити? Якби воно не було, все одно є якийсь певний момент гривання, через який треба пройти, да, і дуже важко. У кожного це буває по-різному, все залежить від людини, да, і рік, і два, і невідомо. Але ж для себе я вирішила, що я, ну, не можу довго знаходитися в цьому стресі, назавжди, в тому состоянні. І почала допомагати таким, як сама. І нас ніхто не єднав, ми самі себе шукали. Об'єднувалися, закривалися наші питання. Потім ми познайомились з пані Наталією Дубчак, і наша спільнота, от київська група досить велика. Ми зайшли в цей проєкт, як називається, і отримали дуже потужну підтримку і духовну, і фізичну, психологічну. Це нас дуже витягували з самого початку. Я пам'ятаю, коли я попала в Зарваницю, для мене це був український Єрусалим. І для мене настільки було таке відчуття і присутність мого сина там. Я взагалі вперше там побувала. Як свята, я скажу, я етнічна росіянка, російськомовна родина у нас. І коли я побачила Зарваницю, у мене зовсім там бачення помінялось на все. Присутність мого сина там була зі мною. І постійно ми кожен рік їздимо в вересні туди, і мені там дуже добре. Дякую. Пані Світлано, а ваш син вже загинув за часів повномасштабної війни. І скажіть, як ось перебування у спільноті матерів загиблих захисників, а також як спільнота церковна, як вона вам допомагає проходити через той біль? Ну, це, мабуть, Боже провидіння, тому що півроку після загибелі сина я була сама. Ну, не сама, були рідні, були друзі, але вони не могли мене зрозуміти. І тільки коли я потрапила в спільноту матусь загиблих воїнів, я отримала повну підтримку і розуміння. І я дуже вдячна, що я познайомилася з отче Ростиславом Лисичаном. Це прекрасна людина, це надихаюча людина, та, яка відкрила світ в церковний світ. Спочатку було незвично, що ми зустрічаємося кожного місяця, і у нас панихіда по нашим хлопчикам. Це дуже було важко, але це як очищення, і це додало сил на першому етапі. Потім наш отче взяв відповідальність і запросив нас на говерну. Дівчата вже були там, а для мене це вперше. І я не просто згадувала, що моя дитина в 3 роки піднімалася на говерлянку і тут говерила. І я спочатку сказала, що я своїми проблемами, а отче Ростислава, спробуйте. І я дякую йому, я дякую Господу, я дякую своїй дитині. Я піднялась на говерлу, і я там відчула його присутність, тому що він дуже любив гори, він любив наші Карпати, хоча й їздив по всьому світові. І як писали потім його друзі, якими ставали, коли хоча б раз побували десь з ним, він закохав нас гори, він змінив наше життя. І от коли я побувала на Говерлі, це був поворотний шлях відновлення. Я тоді почала потроху повертатися до життя. І я дуже вдячна за це. Наступний крок – це була Зарваниця. Було дуже багато матусь, було багато молитов,
були сповіді. Це було дуже насичено все, і ти повністю занурюєшся в цю енергетику. Але найважливіше – це була хресна хода, коли ми змінювали одна одну і несли хрест. І, як Наталя сказала, це було повне відчуття, що він поруч, що я відпускаю нарешті свою дитину. Наступний етап – це була різдвяна подорож в Європу. Це настільки надавало сил, коли проходить служба, і багато людей, яких ти ніколи не знаєш, сльозами на очах підтримують тебе. Це було теж неймовірно. Це єдине, що ми не встигли на могилу Бандери, бо я як щира українка дуже-дуже цього бажала, але життя продовжиться. Я думаю, що ми ще там завдяки нашій церкві зможемо побувати. Тому я безмежно вдячна за те, що я в цій спільноті, і вдячна нашій церкві за підтримку. Бо такої підтримки я ніде не отримала. Я дякую. Звісно, так, я підтверджую. Дякую. А пані Наталі, а розкажіть, як відбувається діяльність вашої спільноти? Як можна до неї долучитися? Або, можливо, потрібна якась допомога зовні організації ваших подій? Ну, допомога завжди нам потрібна, розумієте? Ми вже дуже давно друг друга знаємо, спілкуємося, ми все чекаємо, що все-таки щось візьме на себе наша держава і буде нам допомагати. Але ж все якось перетворюється в непотріб. Опять повертається в ненужне русло абсолютно. І щоб було добре, треба самому зробити добре. Да, нам потрібна допомога в плані організації поїздок, екскурсій, для проводження цих заходів. Да? Коли ти сам чекаєш, що тебе запросять, щось зроблять для себе, але ж все-таки мало ми отримуємо того, що потрібно нам надавати. Ми самі це беремося і робимо. В той момент ми допомагаємо ближньому, як кажуть, і самі себе рятуємо. А як до вас можна долучитися? Як прийти? Коли ви збираєтеся? Коли матуся також може прийти до вас і долучитися, стати частиною вашої спільноти? Ну, Київ дуже велике місце, да, я вам скажу. І зараз у нас дуже багато загиблих матусів. Дуже багато, дуже. А починали ми з самого початку, коли от з 15-го року я об'єднувала матусів. У нас є спільнота дружин, є спільнота матусів. Але ж є у нас поділ, що повна масштабка, а то, я зараз об'єдную більш матусів. Всі 10 років війни, російсько-української війни, у мене досить велика група, і подарня – це велика група, і окрема група по матусів. Ну, я не знаю, як можна нас знайти. Ми такої странички в Фейсбуці в нас нема зараз. А ми знаходимо друг друга, от просто підтягуємо, зустрічаємо маму, знайомимося і запрошуємо до себе. А це можна в собор прийти, до прикладу? В собор ми приходимо, да. В собор ми запрошуємо. У нас от раз в місяць ми зустрічаємося з отцом Ростиславом. Ну, да, мої матусі, як кажуть, вони чекаються цього дня і запитують, якщо там затримочка виходить, коли. Всі в собор йдуть з великим задоволенням. Потім ми там після панихіди, молитви, ми ще спілкуємося за кавою, за чаєм. Отець Ростислав наш духовно нам підтримують, промивають нам мозги, ми так скажемо. Нам дуже цікаво з цим Ростиславом, дуже. І з самого початку, Світлана, я вже це Ростислава дуже давно знаю, ми з ним багато подорожували і за кордоном, і в Зарваницю, і зараз дуже зайнятий, але все одно. Приділяє нам увагу. Да, приділяє нам увагу, все одно його вистачає на нас. Дякую за відповідь. Отож, зараз пропоную поговорити про дещо, напевно, про майбутнє. Знаєте, коли ми говоримо про материнство, навіть коли ми вітаємо мам у День матері, ми уявляємо собі таку картинку, знаєте, мама, немовля, ніжність, от така якась певна, якась збаналізована, напевно, картинка. Однак материнство – це ж про щось глибше. Материнство – це про жертовність. А жертовність іноді вона і є болючою. Скажіть, як ви сьогодні переживаєте ваше материнство, можливо, пані Світлана? Світлана. Всі питають, як ви виховали такого сина. Він сам якось виховувався.
По-перше, він десь з 10 років потрапив в організацію «Православні скаути України». Це організація, яка не тільки привела якісь моральні, етичні норми, але й там багато приділялося уваги туризму, фізичній підготовці, якимось моральним аспектом. Мені було важко його туди відпускати, бо одні в ці табори. Вони виїздили в табори, там були певні іспити, день мовчання, день там занурювання в холодну воду і ще щось таке. Вони за це отримували нашивки, і це їх зацікавлювало. Вони будували якісь неймовірні переходи на деревах. Це ж було дуже давно. Але однією з умов було, що телефонів у них немає. І до цього було дуже важко звикнути, що ти не можеш поспілкуватися з своєю дитиною. І нам тоді казали, якщо не телефонують, значить це добре. Дайте їм бути самостійними. І краще, щоб не телефонували, бо телефонують тільки в тому випадку, якщо щось трапилося, якщо дитина захворіла чи, не дай Боже, травмувалася. Тому я безмежно вдячна долі Господу, що так от сталося. І в нього дуже багато друзів було в цій організації. І завдяки цьому була закоханість в природу, в гори, в Україну. І це стало його наступною професією і любов'ю, хоча він закінчив у мене юридичний факультет, але на першому курсі вже організував свою туристичну фірму. І я дуже люблю театр, і його долучала. І, мабуть, таким поворотним в його житті сталася вистава «Уруша і танк» в театрі Івана Франка. Це про гетьмана Сірка. І я весь час наголошую, що нам не вистачає саме таких творів на сцені. І моя 14-річна, мені здається, дитина вперше тоді почала себе ідентифікувати як українець. Почав цікавитися українською історією. І це теж був один з етапів виховання і тим, що він став саме таким. Тому я йому завжди довіряла. І в нас були дружні стосунки. Ну, як у всіх в підлітковому віці були і складнощі, але я це розуміла. І по тому, як він виріс, і як він ставився до мене, що він 12 березня він вітав мене з днем народження і ні слова не сказав, що він в ЗСУ, що він прийняв присягу. Він сказав, обов'язково зустрінемося, обов'язково переможемо і відсвяткуємо. Але, на жаль, я дуже його чекала в травні. От у мене було таке відчуття, що він має приїхати. Він приїхав, але я його завжди відчуваю зараз, коли пройшло цей такий найстрашніший період, коли ти дізнаєшся, що твоя дитина вже не тут, і ти нічого не хочеш сприймати, ти не хочеш жити, то зараз я живу заради нього, заради його пам'яті, роблю все можливе і неможливе. Ось я тут у вас. Як Наталя сказала, тобі треба проговорювати це, не тримати в собі. Обов'язково. Нещодавно я поставила прапор стилізований 24-ї бригади з зображенням свого сина на Майдані Незалежності, бо той прапорець, який ми поставили в день його загибелі, він загубився серед маси. Ну, і це дуже болить. І я сьогодні навіть їхала, коли до вас на інтерв'ю приїжджаю, дивлюся, вітерець розправив прапор, я його побачила, і синочка, доброго ранку. Тому, а те, що пані Наталя розповідала, що нам потрібна увага, нам потрібне добре слово, нас не треба жаліти, нам треба допомагати. І як сказав, ми допомагаємо одна одній. Я запрошувала матусі, дружин в театр Франка. Є там такий концерт «Музи не мовчать». Це і про війну, і про становлення,
І ось провідний актор цього театру Михайло Кукуюк, у нього багато віршів щодо війни, щодо емоційних станів. В нього тоді прозвучала фраза «втопити біль в любові». Ось це те, що нам необхідно. Знаєте, прозвучала від вас така фраза, що від обох врешті, що ви постійно відчуваєте присутність вашого сина, особливо в Зарваниці, так? А сьогодні, от коли ви їхали до нас на програму, я думаю, коли настане День перемоги, це буде для вас особливо важливий день також, напевно, навіть важливіше, ніж для будь-кого, тому що ви в цей момент з вашими синами будете, напевно, переживати цю перемогу, тому що вони за нього боролися, а ви сьогодні бачите ту жертву ваших дітей і знаєте, яка ціна цієї перемоги буде, то дай Боже нам швидше ту перемогу зустріти. Я хочу просто додати, у нас є матуся, Світланочка Єрьоменка, вона зараз трохи хворіє, тому реже з нами спілкується. Я ніколи, як говорить, не забуду те, що вона сказала. Наші діти, загинувши, віддавши своє життя, дуже високу планку підняли, розумієте? І ми не можемо дозволити знецінювати це все. І ми тримаємо цю планку. І нам комфортно в нашій спільноті, в нашій. Ми маємо розуміння, ми всі різні, зовсім різні. І ми до цього були різні. Да? Зараз нас єднає боль, горя. І питаємося більше мати поваги друг до друга і терпіння. Тому що ми пройшли чим однаково біль втрати. Дякую. Ви є мами, і сьогодні в Україні, знаєте, є такий якийсь страх деяких матерів народжувати дітей, продовжувати наш рід український. Кажуть, не на часі, кажуть, страшно, а як я буду з тою дитиною бігати в бомбосховище, а зараз тільки дітей гине від рук російських окупантів. Що ви думаєте про той такий страх до материнства сьогодні? Я думаю, що він не у всіх. Ті, хто вірить, ті, хто вірить в майбутнє України, вони не бояться, вони народжують. Материнство – це завжди певні страхи, не захворіти, виносити, щоб дитина була здорова. Так, зараз це набагато складніше, але в мене є приклад моїх улюблених франківців. У них в минулому році просто бебі-бум. Я навіть не знаю, скільки народили наших актрис, і зараз вже повернулися, і грають, і живуть повноцінним життям. І я вклоняюся їм за це, і вони мене дуже підтримують. І вони не бояться мені казати якісь слова підтримки, і завдяки франківцям я могла запрошувати наших дівчат долучатися до мистецтва, бо зараз теж великий бум, людям не вистачає позитивних емоцій. І тому я бажаю, нехай народжують, нехай не бояться. Але це залежить від мами. Якщо ти віриш, що в тебе буде все добре, то буде все добре, наскільки це можливо. Бо путі Господні, як то кажуть, я, як мама, я ні про що не жалкую. Я щаслива, що в мене виріс такий син, турботливий, прекрасний, сильний. Я розумію, що він віддав свою жертву, як казав наш отче Височан, що ви ближче до Божої Матері, тому що ви віддали своїх дітей. І за 9 днів до загибелі Коля сказав таку фразу: «Нікого не засуджуй, у кожного свій шлях». І коли мені стає важко, бо те, що відбувається навколо, не завжди ми розуміємо, я згадую ці слова і трошки додаю, і в кожного своя відповідальність. І це дає мені сили не звертати на негатив, шукати позитив, жити і дякувати Богу за це життя. Так воно і є.
Дякую. Ну і на завершення таке питання, знаєте, про надію і про ту відповідальність, про яку ви казали. Що логічно, що мама дбає про зростання своєї дитини. Вона викладе своє життя заради того, аби її дитина зростала у безпеці, зростала здоровою. Я навіть іноді, знаєте, подумала, це особиста така моя думка, що я, можливо, навіть десь під час повітряних тривог я не завжди би, певно, ходила в укриття, якби мені не треба було брати двох своїх дітей, і щоб вони були у безпеці в той момент. Тобто ми десь навіть за рахунок того, що бережемо наших дітей і самі про себе також дбаємо. Скажіть, яким чином добре материнство сьогодні, той материнський добрий вклад, праця материнська, тому що вона є титанічна, як вона може гарантувати нам світле майбутнє, зокрема, світле майбутнє нашої країни? Свята, ти. Ну, я багато сказала. Мені здається, це все саме про це. Це відповідальність. Ніколи не можна відпускати дитину. Хоч відпускати потрібно, але розуміти, де і з ким вона. Тому що це запорука нашого майбутнього. І дуже хочеться, щоб більшість це розуміла, тому що я працюю в дитячому садочку, я вчитель-логопед. І я бачу, що дуже багато батьків виховують справжніх українців. По-перше, це українська мова. Це прекрасно. Хоча ще до повномасштабної мені доводилося дитині перекладати завдання, бо десь 70% все ж таки були російськомовні. Ну, на роботі то я спілкуюся давно українською, я вважаю, що це правильно, але не загострювалося на цьому. І зараз дуже-дуже змінилися дітки. Коли прилетів циркон, вони вже звикли до тривог. Це жахливо звучить, але це правда. В нашому садочку є сховище прямо в приміщенні, не треба нікуди виходити на вулицю. І коли тривога, вони вже організовані, спускаються. О, ми на мультики йдемо. Наш керівник зробила дуже яскраве це сховище. Дітям там комфортно, наскільки це можливо. І ось коли прилетів циркон, вони ж спочатку вибухи були, а потім вже тривога. Я вперше побачила, як діти злякалися, як вони плачуть, як вони переживають цей момент, і це дуже боляче. А в іншому вони розуміють, що відбувається. І я думаю, що це вже виростуть справжні українці, їх не можна буде ні зросійщувати і так далі, що в них прокинеться це наш генетичний код український, який і не пропадав, бо скільки нас не знищують, а наша нація живе і процвітає, і я думаю, що так і буде. Дякую, дякую вам. Дякую вам за розмову, дякую за ті ваші історії, ті ваші почуття, якими ви сьогодні з нами поділилися, і це дуже важливо. Дуже важливо вам бути разом, і дуже важливо іншим мамам, іншим загалом українцям розуміти ваші почуття, і, як ви казали, не боятися з вами спілкуватися, говорити, вислуховувати врешті вас, і також розуміти і пам'ятати ту жертву, яку поклали ваші сини, а також відтак поклали і ви заради нашої перемоги. Отож, шановні глядачі, сьогодні ми з вами розмовляли в ефірі в межах програми «Відкрита церква» із двома прекрасними мамами наших захисників Наталією Харченко та Світланою Фетісовою. Дякую вам, шановні матусі, за цю розмову і вітаю вас із тим святом, яке ми будемо вже святкувати вже у цю неділю, другу неділю травня. Знаєте, наші діти із християнського гурту «Ключики» підготували дещо особливо для наших матусь. Ви побачите прем'єру того, що вони підготували. Це пісня, це кліп, вже так анонсую, вже в неділю. А зараз ми пропонуємо вам малесенький шматочок, аби ви так зазирнули за закулісся того, що підготували наші дітки. Тому давайте разом подивимось.
Як приємно дивитись на наших діток, до слова, набагато приємніше, ніж на деяких конкурсантів цьогорічного Євробачення. Дивилась півфінал, бо вболівала за наших дівчат. Фінал дивитись не буду, тому що деякі виступи певних конкурсантів, вони взагалі далекі від якихось європейських цінностей чи від загальнолюдських, а про загально про якісь християнські цінності я взагалі мовчу. На цьому ми завершимо. Я тільки хочу нагадати, що у нас є дуже багато соцмереж. Ми є у всіх соцмережах і там пропонуємо дійсно дуже якісний, дуже глибокий контент, і християнський, і розважальний. Тому заходьте туди, підписуйтесь, моніторте наш контент, і це буде корисно для вашого як духовного, так і десь розмового розвитку. Ми є, до речі, навіть у Тіктоці, тому прогортуйте всякий непотріб про ухилянтів. До речі, раптом не знали, це російська ІПСО, раптом що. Отож, дбайте про те, що ви бачите, що ви читаєте, тому що це є також дуже важливо для нашого християнського розвитку. Ну і на цьому все. Я тільки хочу завершити нашою традиційною фразою. Відкривайте мудрість церкви разом з нами. Христос воскрес!